До Хмельницького завітали представники Агентства США з міжнародного розвитку. Впродовж дня вони знайомились з містом, спілкувались із представниками влади та обговорювали результати і перспективи подальшої співпраці. Перший раз маю можливість відвідати ваше чудове місто. Ми вже провели тут цілий день. Дуже приємно було почути від багатьох людей, з якими ми спілкувалися, ті успіхи, які ви, пане мер, досягли разом зі своєю командою. І це є чудовий приклад, як місцева урядова влада може бути прикладом і моделлю для інших міст України. Агентство США з міжнародного розвитку майже три десятиліття співпрацює з Україною в економічній, політичній та соціальній сферах. Вплив роботи USAID на розвиток Хмельницького, каже міський голова, також помітний. Ті проекти, які USAID реалізовував в Україні, вони обов'язково мали відображення в Хмельницькому. Незалежно від того, чи це була якась технічна допомога в частині поводження з побутовими відходами, чи це були питання енергоефективності, ми завжди бачили результат від цієї співпраці. Декілька років тому у рамках проєкту «Взаємодія» міська рада разом з USAID запустила роботу з антикорупційної діяльності. Під час зустрічі підбили підсумки, зокрема, представили геоінформаційну систему міської ради, завдяки котрій діяльність місцевих органів влади стала більш прозорою. Результати, які ми бачимо зараз, вони можуть на перший погляд здаватися дуже простими для досягнення. І ця трансформація міста також може здаватися швидкою. Але насправді портал, який ми зараз бачимо, це результат кропіткої праці, це є збір даних, перш за все, плідна робота вашої команди, так би мовити, закулісся цього порталу. Вся моя команда, яка долучалась до його наповнення, розуміла так само його необхідність і, завдячуючи тому, він вийшов дійсно таким, яким і має бути сучасний геопортал. Він зручний для посадовців, він зручний для бізнесу, він зручний для будь-якого мешканця нашої громади. І в дуже багатьох моментах він повністю прибирає контакт між людиною і чиновником. У майбутньому геоінформаційну систему оновлюватимуть і наповнюватимуть свіжою інформацією. Так само, запевняє міський голова, місто і надалі співпрацюватиме з USAID. Ірина Муллер, Юрій Старушкін. Новини міста.